Часом війська країни-терористки продовжують чинити воєнні злочини. Росіяни обстріляли лікарню у Херсоні. У мить атаки там перебували понад 200 пацієнтів. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Зараз ви бачите, як виглядає медичний заклад після ворожих обстрілів. В лікарні вибито більше 20 вікон, всюди уламки скла, пошкоджено паркан навколо лікарні. Попри те, що в закладі перебували кілька сотень людей, пацієнтів та медперсоналу, минулося без жертв. Ну, а більше про оперативну і гуманітарну ситуацію в області говоритимемо з Олександром Самойленком, головою Херсонської обласної ради. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, добрий вечір, вітаю вас! Добрий вечір. Отже, 20 ударів по Херсонщині, по доокупованій території області прилетів 131 снаряд. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію з прильотами саме в обласному центрі. Ну, як ви вже показали в вашому сюжеті, що дійсно сьогодні був приліт, знову ж таки, по медичному закладу, який розташований в обласному центрі. Якщо взяти хронологію, то 4 дні тому ми мали приліт вже в одну міську лікарню. Ця лікарня належить якраз обласній раді, і вона має, як всі наші обласні лікарні, вона має специфічне направлення, яке потребує лікування, по яке потребує особлива категорія людей. Тому дійсно нас врятувало. Ми будемо казати, що це така радість в тому, що цей снаряд не влучив в саму будівлю, він влучив коло забору. І це така, ну, уявіть собі, сила вибухової волни, якщо вона винесла ці вікна в будівлі, вона зруйнувала і огорожу, яка там була навколо. Ну, тому, знаєте, сказати про те, що сьогодні військова ситуація у нас складна, вона складна на протязі всіх цих наших більш ніж 4 місяці зі звільнення правої частини Херсонщини, правобережної частини Херсонщини. Але херсонці тримаються, скажімо так, гуманітарна ситуація, вона потроху налагоджується в плані того, що сьогодні немає жодних проблем з харчуванням, немає проблем з постачанням медикаментів. Для тих людей, ну, на жаль, нас небагато мешканців лишилося там на деокупованій території, але ті, хто є, вони можуть в повному обсязі все ж таки отримати і медичну допомогу, і психологічну допомогу. Ну, якщо в разі необхідності, це буде і допомога поліції, там, служби ДСНС, і взагалі будь-якої там інфраструктурної служби, там, критичної інфраструктури. Ваш колега, керівник Херсонської обласної військової адміністрації, пан Прокудін, розповів, що росіяни усе частіше почали використовувати літаки Су-35. А як часто в місті лунають тривоги? Ну, якщо казати, сьогодні вже було три тривоги такі, які мали під собою, ну, будемо там казати, основання там перебувати в сховищах, тому що перший приліт – це той, що відбувся якраз в лікарський заклад. Другий приліт, він відбувся на території Береславського району так само. Ну, на щастя, ми не маємо сьогодні постраждалих. Третя тривога, яка пролунала не так давно, це було там, може, півгодини тому, поки що ми, ну, не маємо там підтвердження про якісь там влучання на території Херсонської області. Але ворог не залишає нас спокою не на хвилину, тому я скажу, що можемо радіти з того, що зменшилась кількість обстрілів таких артилерійських, які відбувалися раніше в великій кількості і по обласному центру, і по передмістях, і по іншій території. Їх зараз трохи поменшало, але з'явилися, знову ж таки, як там, я підтримую там думку Олександра Сергійовича, сьогодні з'явилася така небезпека в вигляді літаків. Я не знаю, це Су-35 чи інші якісь, але дійсно це повітряні цілі, які наносять удари, в тому числі керованими авіабомбами. А вже, як свідчать військові, про те, що 500 кілограм тротилового еквіваленті, ну це дуже потужна бомба, яка лишає за собою вирву декілька метрів. І, ну, тут не треба там ракет якихось високоточних, воно це знищує все, що є навколо, і взривною волною, і взагалі там, ну, це таке дуже, дуже страшна зброя, яку використовують виключно по мирному населенню Херсонщини. Пане Олександре, якраз з цим пов'язано наступне запитання. Які руйнування в місті і скільки приватного житла зруйновано?
Ну, знаєте, напевно, сьогодні дуже важко відповісти на те, що скільки кількісно. Але ми маємо такі мікрорайони, як Остров, ну, будемо казати, мікрорайон Карабел такий житловий. Ну, напевно, на сьогоднішній день там вже не лишилося будинку, в якому було хоч одне ціле вікно. Це на сьогоднішній день там не залишилося будівель, які б не постраждали від обстрілів. У нас є в передмісті, у нас є таке селище, воно входить до цього обласного центру, селище Антонівка, яке розгачено вщент. Тобто сьогодні немає жодного будинку, який би не постраждав від обстрілів окупантів. Цілі райони, цілі, ну, будемо казати, якісь території, знову ж таки, сказати, чим вони руководствуються під час того, що вони там планують ці обстріли, мені дуже важко сказати, тому що прилітає всюди, прилітає в будь-які і в висотні будинки, і приватний сектор там. І знову ж кажу, що у нас не залишилося сьогодні в обласному центрі жодного медичного закладу, який би не постраждав від обстрілів. Тому я скажу, що у них ціль номер один – це медицина, освіта і соціальні заклади, які є на території і обласного центру, і загалом на території докупованої Херсонщини. Угу. Поговоримо про компенсації. На сайті міської адміністрації з'явилася новина про нову послугу у місцевих ЦНАПах. Там тепер можна оформити заявку на відшкодування. Розкажіть, будь ласка, як це працює? Ну, сьогодні, дійсно, сьогодні і держава, і ну, міська адміністрація через ЦНАПи, ми є там, ну, будемо казати, що ми лише ретранслятори цього, але сьогодні мешканці Херсона можуть звернутися в ЦНАП і по телефонах, які там є всюди во всіх телеграм-каналах і всіх там можливих джерелах, які є, можуть звернутися особисто і написати заявку щодо відшкодування. Я ще раз повторюю, що у нас є дуже багато вибитих стекол, зруйновані вікна, які були в будинках. У нас є руйнації, які є, але знову наполягаю в тому, що при будь-якій ситуації ми повинні, наші мешканці повинні звернутися до органів поліції. Поліція повинна засвідчити обстріл, внестися в відповідні реєстри, і після цього вже людина може звертатися за можливим відшкодуванням збитків, які були нанесені під час збройної агресії Російської Федерації. Але є ще такі, ну, знаєте, є ще така послуга, якщо так казати, що дійсно сьогодні Херсонська міська військова адміністрація, вона здійснює всі там можливі послуги на те, щоб закрити принаймні сьогодні там панелями USB або іншими якимись речами, закрити ті вікна, які були вибити. Якщо необхідно такий, знаєте, поточний ремонт цієї будівлі, і вона в подальшому може експлуатуватися в повному обсязі, для цього треба знову ж таки звертатися або в ЦНАП, або в міську військову адміністрацію, або в районні ради, які сьогодні ще залишилися. Вони працюють в своїх будівлях, ну, принаймні там ті, хто можуть приймати заявки. Тому я закликаю всіх звертатися. Вся допомога, яка необхідна, вона буде надана, ну, будемо сподіватися, в найкоротший термін. Пане Олександре, буквально менше хвилини залишається. Ми знаємо, що колаборантів чимало, про це постійно дізнаємося, нові випадки. Чи йде робота, чи успішна вона? Будь ласка, коротко. Я думаю, що сьогодні новини показують якраз ту кількість колаборантів, які були. Це люди, які, знаєте, свідомо йшли на роботу з ворогом, на співпрацю, які організовували проведення референдумів, які працювали на ворога, які надавали ворогу пристанище, будемо казати, які працювали з ним пліч-опліч. Тому впевнений в тому, що всі ці матеріали, які підуть в суди, вони отримують гідне покарання і гідне. Сьогодні херсонці не сприймуть сьогодні можливості мешкати поруч з колаборантами. Тому я скажу, що тут, якщо не буде суда, ну, будемо державного так казати, то буде суд народний, а він набагато гірший, ніж такий, скажімо так, суд той держави, де вони вчинили злочин. Тому я впевнений, що кожен колаборант якраз отримає гідне покарання зі своїми діями.
Так, пане Олександре, дякую. Пристаю на вашу думку повністю. Це Олександр Самойленко, голова Херсонської обласної ради, був у нас на зв'язку. І так, ви були, мали рацію абсолютно про ЗМІ. Ми розкажемо про колаборантів. Це буде сьогодні у підсумковому випуску новин. Рівно о 20-й. Не пропустіть. Дякую вам. На все добре. Дякую.